Друзі, дуже гарна новина всім. Це я їду зараз по посилку, яку Нікі відправила підписниця. Все безплатно, каже Ніка. Ну там вона і написала в інстаграмі, каже: Ніка, я хочу для тебе зробити якийсь там подарунок. Подарунок дуже крутий. Я так розумію, що це косметика, да, це там для, ну, краситься, коротше, це ваше там дівоче все. Дівчина, це безкоштовно вообще, даже каже, мені нічого не піарне, реклама не потрібна. Ну, ви прикиньте, є такі люди, да? Віталя? Є такі ж люди. Ну да. Щепес, як це так? Я зараз один, Ніка у себе у місті з мамою, з татом. Син наш знаходиться теж з нею. Завтра вона, по-моєму, мабуть, уже приїде. Бо вона мені каже: Женя, я хочу дати тобі час, щоб ти відпочив, поспав трохи, каже, тому що, ну, це піспець. Зараз поїду по посилку, подивимося, що там взагалі передали. Пользуватися не будемо самі. Так, да, ми ж самі не будемо пользуватися. Ні, ну, може, самі накрасимося. Все, друзі, отримали. Дівчинку я не знаю, яка передала цю посилку, як її звуть. Софія. Софія, мабуть, це ти, Софія, я так думаю, бо написано Рудницька Софія Ярославовна. Ніка скаже, хто передав, я обов'язково поблагодарю. Подивимося ми цю посилку, мабуть, вже з вами разом. Вже коли Ніка приїде. О, сервіс! Бля. Не знаю як. А ну, Віталь, візьмеш туди? Давай, взяв. Да. Якраз дуже крута, блін, посилка. Ну, щось там є. В общем, Ніка приїде і обов'язково ми її відкриємо. Бо без неї я не хочу це робити. Хай вона побачить, це перші емоції. В общем, цю посилку тоді сохраняю. Дівчинки, велике дякую. Дякую тобі, хто нам відправив. Так що, ну, я тобі дарую. Забирай. І не подариш. Буду пользуватися. Щоб Ніка зайшла з ума. Кажу, як це так, мої подарунки роздарюють. Та ні, шутка, Ніка приїде, ми разом з вами подивимося. Завтра, я думаю, вже вона приїде. Дуже багато пишуть мені коментарів по поводу тому, що Женя, будь ласка, типу, верніть, пожалуйста, відео. Там все дійство на наших відео. Ми не можемо зайти на відео, яке є на вашому каналі на Ютубі. Что случилось? Дивіться, друзі, я объясняю. Сейчас Ніка просто находится у батьків своїх. Я зараз один, ми зараз з Віталіком усе сидимо. Будемо відмічати, що народився Давид. І в мене є змога вам пояснити, що трапилося. Я дуже вагався, я не знав, я мучився, правильно зроблю чи ні. Але подивився дуже багато відеоблогерів, як вони поступали в дану ситуацію. Подивився Діму Солярчина, якщо хто знає, да? Це відомий відеоблогер український. Він теж видалив усі свої відео, щоб з Катєю, да, у нього нова дівчина, вони з Поліною розсталися, і вони видалили, щоб жити своїм життям. Я теж так ж вирішив, як я вже доросла людина, да, і мені там не 15 років, не 20, не 25, мені 38 років, і я все ж визначився, я рішив. Назва каналу буде мінятися однозначно, ми вже поміняли всі аватарки повністю, всі фото поміняли з Нікою. Це нова історія, це нове життя, я не хочу, щоб воно мене бентежило. Дякую всім тим, хто був зі мною на каналі. Ви знаєте, що відео було більше тисячі, я зараз закрив доступ до всіх відосів, згодом вони всі удаляться повністю. Що ще хочу вам сказати, це просто нова хвиля життя, це нове життя вже починається у нас з Нікою, у нас починається нове життя з Нікою, я не хочу, щоб старі відео бентежили, щоб нас порівнювали з іншою моєю сім'єю, я не хочу, щоб це було. Якщо починати з Нікою все спочатку, нова дитина у нас тільки маленький-маленький Давид родився, ми хочемо, щоб це було з самого спочатку чистого листа, з білого листа. Дякую усім тим, хто підтримував нас у ці часи. Ми пережили великий хейт. Дуже дякую, що ви були зі мною це все, всі ці роки. І хочу сказати, що якщо у вас є змога, будь ласка, скачайте відео з каналу Video Baby, де 1 200 000 підписників, бо всі ці відео будуть удалятися. Всі пісні, все я буду повністю удаляти. Я не хочу, що поставалася якась моя, я не знаю, життя те, яке було раніше. Так що, якщо у когось є змога, ви зможете скачати собі на ваш комп'ютер, ваш телефон, ви можете це зробити. Я вирішив це
це остаточно, це буде велика крапка на цьому. Я не хочу, щоб нас зрівнювали з Нікою, з нашою маленькою дитиною. А там було у вас отак у тому відео, а тут ви не такі. Там були ви веселі, а тут ви ще не веселі. Там ви казали одне, з той ви донькою були так себе вели. Я не хочу, щоб це було. Ми починаємо нове життя. Це буде нова історія. Ви знаєте мене всі. Я вас всіх дуже сильно люблю. Я знаю, що багато хто нас, більша половина, вже підтримує. Я знаю, що більшість нас підтримує. Дякую всім, хто подивився моє відео, що я випустив про Наташу. Я вам дуже дякую, скільки ви коментів пишете. У мене просто горить Інстаграм. Дуже велика кількість підписників. У Ніка взагалі ровно за місяць. Вона одолела там 20 тисяч підписників за ровно місяць. У неї нова сторінка в Інстаграмі. 20 тисяч за місяць. Ви представляєте, це 20 тисяч. Якщо там, я не знаю вже з ким порівняти. Дуже дякую, що вона вам всім нравиться. О, нам уже все приносять потихоньку. Тільки пиво принесли. Взагалі, ми заказали з Віталіком і м'ясо, і щось поїсти. Я дуже вибачаюсь перед тими, хто кожного дня дивився ці відео, старі відео, кожного дня вдохновлявся, у когось було дитинство на цих відео. Я дуже хвилювався. Я не предупреждав вас нікого, що я це зроблю. Вибачте мене, будь ласка. Ну, але ви повинні це знати, що я видалив ці відео лише для того, щоб нас не порівнювали, нас не зрівнювали. Щоб не мішати контент. Тут контент з Нікою нам каже, то создайте новий канал. Новий канал – це треба дуже багато часу, дуже багато грошей в нього вливати, дуже багато займатися цим каналом. Це реально є витрати, це є час. Ми продовжуємо нове життя з нашою новою дитиною, з маленькою дитиною, з Нікою. Будемо жити в улибці, в щасті. У нас не буде ні скандалів, нічого, це я вам обіцяю. Це зовсім не то, що було раніше. Навіть Віталік ось мені дзвонив і вчора переживав, каже, блін, Женя, на що ти удалив? Каже, відоси, каже, Інна, каже, в мене сама вже плаче, каже, як це так, такі відоси були і нема. Я... Було ж таке? Да. Так? Ось Віталія вам підтвердить. Він теж дуже запереживав, у нього сім'я теж дуже запереживала. Він мені реально вчора це сказав, Женя, ну реально, ну на що? Ну, я понімаю вас всіх, але я вас просто зараз предупреждаю, скачуйте відео з каналу Відео Бейбі. Бо усі відео будуть удалятися. Я не хочу, щоб були ті відоси, де ми були з Наташою. Ось тільки з-за цього. Просто не хочу. У мене нова сім'я, в мене нова дівчина, яку я дуже люблю. Я не хочу, щоб нас порівнювали з кимось. Ми достатньо пережили в житті Ніка, достатньо пережили. Зараз є проблеми. Я не знаю, хай вона вам сама розкаже. Так що я вибачаюсь. Ті, хто може мене зрозуміти, я максимально був перед вами відвертий. Откровенний по-русски. Був від, ну, перед вами відвертий завжди. І кажу так, як є. Я закрив доступ. В майбутньому це ось вони всі видаляться, всі ці відео, які були з Наталкою. Я не хочу путати, мішати і щоб нас зрівнювали з моєю прошлою дружиною. Не хочу просто. Ми починаємо нове життя. Ми починаємо життя нових відосів. Нових дуже крутих відосів. Чекайте. Чекайте. У нас росте маленька дитинка. Дай Бог всім здоров'я. Так що, мої любі, я вас дуже сильно люблю. Вас дуже сильно люблю. Іду зараз по пам'ятник. Вже пройшов як місяць, як я заказав для своєї улюбленої бабусі пам'ятник. Зараз їду дивитися, вже скоро буде установка. Визначить день, коли ми будемо встановлювати. Всі кошти вклав у цей пам'ятник. З Нікою посоветувались, каже, Нікуй, це ж будуть останні гроші. Каже, на що ми зможемо зробити? Вона каже, Женя, роби, ти хотів, каже, таку, ну, бабушці велику пошану. Каже, треба робити. І, в общем, зробив для бабушки пам'ятник. Дуже буде красивий, великий, дуже дорогий, але я повинен був зробити так, вона мені як матір. Вона зі мною все життя прожила, і я повинен їй таку от зробити подяку своїй бабусі. Я відкладав, скільки є було грошей, і все ж, чесно вам кажу, не пожалів. Побачите, який пам'ятник, як його поставлять, зараз подивлюся, перепровірю, все правильно чи ні, буде здоровий, громенний, як я і хотів.
Ну, думаю, і вам сподобається. Головне, щоб моїй бабусі сподобалось. Я думаю, вона бачить все. Ось так. Ой, який красивий, ё-моё. Боже, я вона як жива, як на картинці. Клас. А там ззаді щось теж було? Ух, не здоровий. Та ні, наче ззаді нічого вроді. Не заказував? Ні, не заказував. Дуже красивий. Ну, так, да, це все правильно. Здоровий? Так. Да. Помагай Басипан, 1.03.37, 6.04.21. Так, да, так, да, так, да, так. Да. Все вірно. Мені ж скидувала художник. А, скидувала? Так, да, так, да, так, да, так. Да, да. Дуже класно. Блін, здоровий. Це скільки це плата? Це ну, метр 20 на 60. Клас. Дуже і ще клас. Тумбочки 20, буде метр 40. Ох. Все, друзі, тільки вийшов. Оттуда подивився, як все зробили, все круто, підписав договір, розрахувався. І тепер на вересень місяця, на сентябрь місяць буде установочка. Друзі, зараз жду Віталіка. Віталік сказав мені, що купив автівку, я хочу щось подивитися на машину його. А ось, мабуть, він і їде. Стопудово зараз подивимося на тачку. Ого, ого, хороша. Якщо це Віталя. Ні, наче Віталя. Нічого собі, блін. Хороша. Блін, скільки у нього вже машин? І BMW, і Toyota. О, ну я вас вітаю. Діла, спасибо. Вітаю, хороша покупка. Спасибо. Да. Сьогодні купив? Ні, вчора. Вчора? Да. Ох, і хороша. Я хотів вчора к тебе приїхати. А який год? 19-й. Да? Так, ти що? У мене дві машини 19-го. Да, у тебе дві 19-го, я офігею. І бехається, ё-моё. Ну, красиво, Віталь. А ми... морда більше нравиться, чим просто. Ні, ну, красиво, я тобі скажу. Не знаю, мені нравиться, камрюха. Та чуєш, ти майже нова, 19-й год. Да? Да? Да. Здорова така, я офігею. 77 на пробігав. 77? Ні, 79 уже. Охеренно, блин. Чистый салон? Не, надо поубирать. Не, ну новый, ну. Надо поубирать. Ну, блин, все равно. Да ты шо, хорошая тачка, нихера себе. А ну шо тут, нихера себе. Блин, ну она такая широкая, да? Ну да, не маленькая, скажу. Охереть, блин. Ну нормально, чуешь, блин. Ну да, она еще не мала. Да ты шо, 19-й год, это новая машина, блин. Офігеть. Блін, ну мені подобається камера, я тобі говорю. І є задня камера, да, все? Да, да. А заводиться з кнопки чи з ключа? Ні, з ключа. З ключа, да? Ага, є. Нічого собі. А що по функціям? А то ти сам, ну, короче, ще нічого не знаєш, да? Я щас, щоб не розібрався. Опа, виход з полоси, кстати, навіть в тебе є. Так, розпределити по полосам. Нічого собі, голосовий, телефон підключен, голосове. Ну нормально. Парктрони, да, стоять, чи що в тебе? Так, тут радар стоїть. Охренеть. Дистроник, чек, називається. Ніхера собі, класна машина, Віталя, блін. А де ти брав, в Києві? Да, в Києві. Мабуть, буде моя лічна така. 19, да? Оставлю. Да? 19-й год. Оставлю, реально оставлю. Не на продажу? Бо Віталя все займається машинами, я і все на продажу. Оставлю собі. Все машина одна на продажу. Все машина. Ні, це вже, мабуть, собі, да? Ні, це буде мені. Не, ну класно, я тобі говорю, мені подобається вообще, зачетно. Реально красива тачка. Морда вообще огонь. Да, да? Морда огонь. Морда просто огонь. А номера киевские чи вже на себе, на тебе? Не, я ж там в Києві покупав, то дали мені київські номера. А, ти і переоформив на себе? Да, я хазяїн. Клас. Ну то все, будеш на київських номерах, охренеть. Так ти що, блядь? Друзі, дивіться, яка вкусна піца. Це нова піца, в общем, як вона називається? Жульєн, да? Жульєн. Жульєн. Це ми відмічаємо, Віталіка машину обмиваємо, щоб їздилась хорошо і взагалі служила йому дуже добре. І продалась дуже задорого. У майбутньому. Якщо захоче продати. Да. Да? Коротше, ми сидимо празднуємо. Я собі борщ якось. Ну, Віталя взяв мені борщ. Сало тут дуже вкусне, да, Вітя? Скажи. Сало просто огонь, блядь. Саме лучше сало. Саме смілянське сало. Будемо сьогодні пробувати саме нову піцу. Дівчина підійшла, офіціант, яка обслуговувала нас, підійшла, оце подарила кульку і каже: «Женя, я вітаю вас з народженням дитини, і оця кулька
для вашого малого. Каже, передайте Льоліку обов'язково. Каже, це купу. Це дуже, дуже реально приємно. І мені є прям... Я аж, блін, я не знаю. Ну, реально, да, так приємно було, блін. Ми такі шоковані були світлом, ну, дуже класно.